Вітаю вас із Красилівського району, із села, із позитивною назвою Радісне. І привід приїхати сюди у нас сьогодні радісний. Жителі святкуватимуть іменини свого села. А виповнилося йому півтисячоліття, але тиша, бо почалося святкування змаганнями зі спортивної риболовлі. Тож не розлякуватимемо учасникам рибу, а постерігаємо. Власне, змагання на момент нашого приїзду вже закінчилися, адже жеребалити 50 учасників почали вдосвіта. І навіть дощ, який рясно поливав рибалок усі 2 години, азарту не зменшив. Ніхто не зачохнув водилище та не пішов додому доніжитися під теплою ковдрою до офіційного святкування. Для мене саме азарт – це коли тягнеш от рибу. Оце для себе саме головніше. А зловив, не зловив, зірвалося, аби от процес цей. Саме цікавіше – це для мене процес. Риболовля чи не найперша розвага місцевих чоловіків різного віку, які починають освоювати тонкощі прадавнього чоловічого ремесла задовго до вступу в перший клас школи. З братом ходив, ще в школу не ходив, певно. На який став? І на цей ходили, коли він в оренді не був. Там у нас є менший ставочок, туди ходили, там ще деякі є нас. Ставочки тут ходили постійно, все життя на рибалці. І цей хлопець також почав рибалити в дошкільному віці. На цих змаганнях судді віддали Назару почесне 4-те місце за виловленого на вудку рака. Він щупальцями взявся за... Ого, який великий рак. За гачка. А часто тут раки ловлять? Ні, сьогодні ще один дядько, тільки не під час цього риболовлі зловив. То тобі якесь призове місце дали за це? Так, 4-те. А коли ти навчився рибалити? Ще в 5 років. І що, в 5 років ти вже ходив на рибалку з вудкою? Так. І щось ловив вже? Так. А що, не пам'ятаєш першу рибу? Карасі. Ну, величенькі карасі, десь такі голови. Що карасі були саме такого розміру, повіримо цьому рибалці, як і старшим його товаришам, які не тільки хизуються своїми трофеями, а й навчають, як заманити рибку на гачок. Для... Спочатку треба закормити, щоб вона підійшла, а там вже як вийде, не знаю. Ви на що ловите? Ну, на макушатні зараз в основному. На черв'яка, на опариша, горох. Скільки найбільше ви з цього от ставка витягали риб? Саму більшу рибу з цього не знаю, 1,5 кіла, певне. Ну, можете показати? Ну, 1,5 кіла – це десь отакий курупець. Товстолобів на 5 чи 6 кілограмів, як і коропів на 1,5, на цих змаганнях ніхто не виловив. Найбільший улов виявився в цього рибалки, йому й віддали 1-е місце. Сьогодні трохи погода підвела, то мало, малий улов був. Я зловив корупа 0,5 кіла, 495 грам. То це найбільший за сьогоднішній день улов. Правила змагань були однакові для всіх, і жодні хитрощі тут би не спрацювали. Ми вчора вечором побили кілочки, зробили це все, підготовили, люди зранку прийшли, потягнули білетики, типу, хто де сяде, щоб не те, що закормив з вечора, а щоб було справедливо. Був на березі і сільський голова, кажуть, також великий прихильник посидіти з вудкою. Однак трапляється Івану Болюху така нагода дуже рідко, а того дня і поготів. Свято задумали грандіозне, а тут то погода підводила раз-пораз, то привезені дітям батути чогось не надувалися, то транспорт із приїжджими артистами зламався в дорозі, словом, організація. Але сільський голова все одно мав піднесений настрій, бо, каже, дуже любить своє рідне село. В Радісному я народився, виріс і проживаю. Я його дуже люблю, це моя батьківщина, мої батьки тут, діди. Я не уявляю себе, щоб я проживав в іншому місті. Я звик працювати, звик до своїх односельчан, до своїх товаришів, друзів, родини. У нас дуже гарне село, міцна громада. Ми разом гуртуємось, робимо різні добрі справи для села. Тобто є підтримка в селі, і це багато чого варте уваги, і тому я тут, я разом з своїми земляками. Які вони ваші земляки? Ви можете сказати, що вони трудолюбиві люди? Так, радісне само по собі звучить мелодійно, люди тут радісні, щирі і гостинні, і, звичайно, працюють, звичайно. Є багато прикладів, які можна навести, що ми разом зі своїми жителями, своїми односельчанами зробили в селі.
Один із таких прикладів – створення сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу. Кооператив створювали за гроші Щиборівської сільської ради, самих селян та Європейського Союзу, куди подали проект та отримали погодження і підтримку. Спочатку тільки збирали молоко та возили в місто на молочарню, встановивши ціну вищу, ніж інші заготувачі. І менш ніж за півроку спілка стала вдвічі чисельнішою. З чого ми починали, це було 200 літрів в день. І були значно були невеликі об'єми молока. Люди до нас приєднуються, і вже от в травні місяці у нас найбільші були надої молока, ми здали 22 тони в місяць молока. Звичайно, тоді і на літр молока були менші затрати вже. Люди відчули, звичайно, вигоду, що вони є в кооперативі. Десятки тонн молока наштовхнули на думку наладнати його переробку. Переробка, кінцевий продукт, він завжди вигідніший, ніж сировина. Новацію знову підтримав Євросоюз, а що саме виробляти, вирішувала громада. Після обговорень та деяких вагань зупинилися на сироварінні. Закупили обладнання, пройшли всі потрібні юридичні процедури, отримали дозволи та взялися виготовляти два види м'яких сирів – бринзи та дієтичної рікоти. Продукт варять без жодних хімічних домішок, тільки з натуральними ферментами, тому сири природного кольору пахнуть винятково молоком та мають геть інший строк зберігання, аніж аналогічна продукція на полицях наших супермаркетів. Строк зберігання його не настільки великий, як в таких інших сирів. Термін його зберігання при певній температурі, яка не буде коливатися, це 30 діб. На досягнутому в кооперативі зупинятися не хочуть та мріють про виробництво твердих сирів і вершкового масла, натуральних продуктів, котрих нам сьогодні так бракує і які сміливо можна споживати всім. Але повернемося до свята села, де трудолюбиві люди встигли все задумане. На відкритому вогні варилася для всіх юшка, смажилися шашлики, жінки приготували кілька сот канапок, все безкоштовно. Та не хлібом і не шашликом єдиними. А на місцевому стадіоні зібралися чоловіки, які віддають перевагу футболу. Це три команди – ветерани, молодь і юнаки. Першими на герц вийшли ветерани проти юнаків. І тут всі, хто ще не зрозумів виховної мети футболу, переконалися в її суцільній дидактичності. Ветерани ніскільки не пошкодували хлопчаків та виграли в них з рахунком 7-3. Не шкода вам було цих хлопчиків, що ви з таким рахунком їх обіграли? Може би вам треба було піддатись трошки? Чекайте, треба, щоб вони вчилися. Ми показуємо, як треба грати, авторитет. Все-таки ми ж трошки більше працюємо. Чоловіче виховання суворе? Звичайно, звичайно. Футбол, тут немає ніяких привілеїв. Вийшли на поле, да, за полем, будь ласка. А на полі ми всі рівні. Після невеликої перерви юнаки знову вийшли на поле змагатися з командою молоді, які також зовсім не пошкодували школярів та не залишили їм шансу позмагатися за перемогу в матчі. Отже, за звання чемпіонів боролися ветерани і молодь. Хто переможе, вирішиться буквально за якусь годину – досвід чи молодість. Гра була затята, гольових моментів – маса, втім і реалізованих також. В сьогоднішньому матчі переконливо переміг досвід. Команда ветеранів обіграла своїх молодших суперників 6-3 і юнаків 7-3. Цей матч, звісно, нам трошки тяжкувати вдався. Два підряд, бо тому що все-таки молоді хлопці. Ми вже трошки як в літах. Але... Дивлячись на рахунки, не скажеш, що вам важкувати? Так, якщо по рахунку дивитися, то ні. Для вас наскільки принципова була ця перемога? Я так розумію, що ви забивали кожного разу, як тільки могли. Так, принципово було. Хотілося показати, що є порох в порохівницях, щоб вони не розслаблялися. Свято села – це можливість місцевим ремісникам і умільцям показати свої роботи на суд глядачів. Отут, на цій алеї, вони сьогодні розмістили усі свої роботи. І серед таких традиційних, які ми можемо бачити в кожному селі, тут є і досить оригінальні і рідкісні, як, наприклад, оці дерев'яні, які за моєю спиною. Як, приміром, дерев'яні скульптури майстра Петра Жарка чи художнього кування Сергія Солопченка. Самі вигадуємо так, як маємо освіту. Художню, так. Да. Угу. Не закінчену, але маємо. Тобто десь щось подивилися, якась ідея є, ми її перекомпонували, перекрутили, зліпили дві ідеї в одну. І таке от виходить. А часом є таке, що є набір якихось речей, і з них треба щось зробити. Так, наприклад, як ота рамка. І я дивлюсь, куди там що поставити, можна що закрутити, як його зробити. Усі роботи гарні, як ковані, так і решта, дерев'яні, вишивані, та й загалом всі тут старалися презентувати себе чи свій сільський клуб як найкраще. Тому всім подяка за роботу та за естетичне задоволення. Та свято села продовжувалося вже в іншому кінці радісного, в православному храмі. Сьогодні в місцевому православному храмі житель навколишніх сіл
а також уродженці села і вихідці із нього моляться за свою малу батьківщину, за мир, за благополуччя, за всю Україну. А далі хода рушила до відтепер знакового місця в Радісному, де й відбулася кульмінація свята. Тут урочисто відкрили і освятили пам'ятний знак з нагоди першої писемної згадки про населений пункт 500 років тому. Благословляється святий хрестний знамінець, благодатися Богу. Господи, люди твоє, і благослови достоянь. Згадали захисників вітчизни, загиблим за Україну селяни віддали шану та згадали кращих своїх земляків. А на пам'ятному знаку, який, до речі, особисто знайшов на пагорбах сільський голова, написали і колишні назви населеного пункту – Голинки та Голюнки. Але всі погоджуються, теперішня назва села краща, веселіша і доречніша. Мені приємно бути на цьому святі. Я щаслива, що доля мене 42 роки закинула. Так склалася доля, я дякую Богу за це, що 42 роки назад я приїхала в це село. Чи стало це село для вас рідним за стільки років? Обов'язково, тому що Радісне, я думаю, що дуже добре, що назвали саме так це село, тому що тут живуть люди саме радісні, веселі, трудолюбиві, добрі. Я тут маю багато друзів, дуже гарних сусідів. Дуже гарних колег. Село Радісне живе і буде жити, і будуть народжуватись нові покоління, і згадувати про те, що колись тут відкрили пам'ятник. Пам'ятник селу. Я згадую всіх людей, яких я пам'ятаю, а скільки було до мене, і скільки буде після мене. І всі ті люди, вони звідси, з села, з землі нашої, радіснянської. І це дуже приємне свято, і хай воно кожного року нагадує школярам, що звідси треба починати, із пам'яті. Кожен у селі працює та створює добробут собі, своїй родині і славу своєму селу, як і оцей чоловік, який обробляє кількадесят гектарів землі. Я теж обробляю невелику кількість землі в своєму селі. От, я задоволений, я чую, як земля дихає, я вирощую продукцію, я кожен день на ній буваю. У тому, мабуть, і є сенс життя – жити на своїй землі, чути, як вона дихати, бачити, як праця приносить плоди та залишити щось добре на згадку прийдешнім поколінням. На цьому мені настав час сказати всім жителям Радісного та всім вам до побачення.